Крістоф Прію, власник та президент сімейного виробництва «Дім шампанського Гардет», презентував OEDM Resort Medical and Spa 4 види шампанського. Ми сьогодні дегустували 4 види шампанського. Два з них мали сорти Марто Пінонуар та Меньє. Сьогодні в наших мілазімах наше шампанське старіє дуже довго в наших підвалах, і також за рахунок того ми додаємо дуже малу кількість цукру. Крім закордонного шампанського, дегустували й вино, яке було виготовлене спеціалістами EDM Resort Medical and Spa. У нас вирощується 4 сорти винограду. Це Соляріс, Мускаріс, Каберне Кортіс і Совеньєр Грі. Три з них білих, один червоний. Три білих – це Соляріс, Мускаріс і Совеньєр Грі. Червоний – це лише Каберне Кортіс. Коротка екскурсія кількома гектарами виноградників неабияк здивувала французького гостя. Крістоф Прію впевнений – це вино – гідний конкурент відомим маркам. Я дуже приємно здивований побачити такі гарні виноградники та їхню якість. Я вважаю, що тут ідеальний клімат для прекрасного вина. І як знавець шампанського, вважаю, що ваше вино, яке ми дегустували, має велику перспективу як в Україні, так і в інших країнах. Тутешні винороби хотіли почути думку найдосвідченіших експертів винної справи. Тому, як тільки з'явилася змога, запросили французького винороба у місцеву країну EDM. У нас з'явилася така змога, що пан Крістофер завітав до нас. Нам це було дуже цікаво отримати оцінку дійсно експерта. І ви не знайдете майже ніколи, що приїжджає сам власник дому шампань. Переважно приїжджають його представники, колеги, багато варіантів, але щоб сам власник приїжджав, це дуже велика рідкість. Виготовлене вино наразі продають у ресторанах EDM Resort'у. Напій стає все популярнішим серед відвідувачів, але плани у виноробів амбітні. Через кілька років планують вийти зі своїми напоями на великий ринок.